сосновый лес. Здесь построили атомную станцию. Воздух не стал хуже, грибов в лесу море, ягод тоже. Тут, например, я лично уверен, что атомная станция не испортит этих природных условий. Побутувала на Поліссі одна старовинна поганська звичка. Чіпляли на дерева рушники як знак обожнювання і жертви. І сьогодні на кладовищах подекуди зустрічаються хрести, прикрашені тканими рушниками. Я переговорив з людьми, які мені допомагають, то крім, кажу, тупої книжки, яка нікому не потрібна, то ще дадуть діткам конфетки, там муку, сахару. А ви поїдете куди? В свій район, там? На Батьківщину? Олевськ. І я їду в село Стовпенка, де я вчився перших три класи. До цих пір минуло майже 40 років, ви подивитеся, в Стовпенці, хата, де ми жили, яку збудували, це найкраща хата в селі. Угу. І там є одна дівчина, вона кругла сирота, я її знаю з першого класу, а зараз вона, здається, в 10 класі. Ця історія розпочалася 35 років тому. На факультет журналістики Київського університету прийшли вчитися два хлопці. І відтоді їхні долі тісно переплелися. Кадри хроніки 71-го року. Десь тут серед абітурієнтів, що складають іспити до університету, Валерій Лазаренко і Микола Хрієнко. Чим іще запам'ятався нам 71-й? Радянська Україна розпочала будівництво Чорнобильської атомної станції. Вже сидів Василь Стус. Почастішали арешти української свідомої інтелігенції. І незабаром навесні 72-го був заарештований Іван Дзюба. Тодішній декан факультету журналістики Дмитро Михайлович Прилюк і тодішній партор факультету журналістики товариш Погрібний, вони відкритим текстом сказали на нашому курсі, що 22 травня не підходьте і ніхто не заходьте в парк Шевченка, тому що там будуть збиратися українські буржуазні націоналісти. Хто буде там, той буде виключений з університету. Я проходив повз парк перед червоним корпусом, але по цей бік дороги, і бачив групу, можливо, 30-40 чоловік з прапорами жовто-блакитними, з квітами, в вишиванках. І пізніше нам стало відомо, я в парк не заходив. Стало відомо, що Валерій Лазаренко в цей день поклав квіти, саме в той час, коли люди були, не пізніше, не раніше. Він підійшов до східців, піднявся, поклав квіти, і коли повернувся, почав спускатися по східцях, його фотографували люди, як говорять, в штатському. Пізніше виявилося, це були працівники Комітету держбезпеки. Він ще помахав рукою. Ви знаєте, я пізніше вже Валерія добре знав як людину. І можу сказати таке, людина, яка зайшла в парк і поклала квіти, це був виклик системі, це був виклик державі. І ця людина вже, як і показав час, ця людина вже нічого не боїться. І в той же день другий наш однокурсник Віктор Цимбал теж поклав квіти. Потім нам сказали, що на вашому курсі є двоє студентів, зібрали збори, що вони неблагонадійні, вони вчинок зробили такий, який несумісний званням радянського журналіста. Його поступок, я говорю так, як в житті було, він викликав повагу, тому що це виклик в системі був. За це розправилися з ним, 3-2 підряд, я говорю, поставили і відрахували його за академзаборгованість. А могли б як спровокувати і дати як Стусу 5 років, потім 3 роки заслання на Колимі, а потім ще 10. Це духовне знищення було людини. Я не знаю, як би я в такому випадку вів би себе, тому що ти був вчора студентом-відмінником, і ти ніхто. Борошно, консерви, солодощі, дещо з одягу і книжечки для малят. Цю матеріальну допомогу на власний розсуд ініціювали Лазаренко і його вінницькі друзі. Гуманітарка має дістатися древнього Поліського Олевська, Великого Дивлина та ледь помітних на мапі Стовпенки і Кишина,
Там проживають близькі Валерію з дитинства люди. Я як переїжджаю взагалі Житомирщину і кінчається Бердичів, і далі починається Коростень, а Коростень регіонально вже з'єднався з колишнім Народицьким районом. Це найстрашніший район, Народицький район. Там діти знесилені, іде в нього кров з ночі, хоча імунна система ослаблена. Через Лугини їдеш, як через цвинтар. Люди виселені, їх нема. І страшно, бо тільки бачиш старих людей, яким вже нема куди їхати. Варшавська траса після Житомира. Ми тримаємо курс на захід, куди за декілька днів після катастрофи дихнув радіаційний Чорнобиль. Потрапивши сьогодні у Народичі, ми змушені зупинитися. У віці 50 років від раку помер мешканець міста. Це село за декілька кілометрів від Народичей потрапило до другої зони радіаційного забруднення території. Картина занепаду тут не вирізняється від побаченого у зоні відчуження і безумовного обов'язкового відселення. І за 20 років Чорнобильська чорна хмара не розвіялась. Вона наче зависла над цією землею. Коли я проходив село, покинуте перед Чорнобильською зоною, вночі місяць світить, такий фіолетовий, і флокси білі і фіолетові прямо біля будинків світяться в цьому сонячному місячному промінні. І таке враження, що і господарі тут поховані. І нема запаху ні скошеної трави, ні копито ніде, ні коня, ні корови. Нема ніде, не пахне кізяк коров'ячий. Кабани, як біжать, так один лежачи їв, яблука такі здорові. От. І це лежить, тільки от кусив те, що йому в рот попало, і не збирати, що випало, а нове бере. Майже цим маршрутом, але у зворотньому напрямку на схід, до об'єкту укриття, пройшов свого часу і Микола Хрієнко. Вкотре у житті збігалися їх шляхи дороги. Слава Україні! З кінця 80-х Україна по-справжньому активно торує свій шлях до незалежності. В країні набирають силу процеси демократизації, зростає прагнення суверенітету і незабаром виникає ідея незалежної преси. На початку 91-го створюється друкований орган парламентаріїв першого демократичного скликання газети із промовистою назвою «Голос України». Суспільство плекає надію нарешті почути голос правди, почути справжній голос України. Були в ейфорії, можна сказати. Люди прийшли з різних газет, але в частності можу сказати, що ми прийшли 15 чоловік із радянської України. Тобто це вже само по собі как бы показательно. Да? Ми прийшли з радянської України во всіх смислах цього слова. Первое время ничего, но потом достаточно быстро понятно стало, что наша новая структура – это не новые люди, это не новые человеческие качества. Лише за рік сторінки української преси зарясніли гучними заголовками, а країною прокотилася звістка – у голосі України лжеліквідатори. Окрім того, серед підозрюваних – високопосадовці, головний редактор парламентської газети, депутат Верховної Ради і три його заступники. Розгорівся скандал, а в його епіцентрі опинився Микола Хрієнко. На підставі свого журналістського розслідування він, не приховуючи імен, розповів читачам правду. Микола показує чорнобильські знімки. Деякі фото засвідчені радіоактивним випромінюванням. Вони не просто фотографії на пам'ять. Сьогодні це мовчазні свідки жаху, що приховуються під саркофагом. Таке не забувається. Рік роботи у віснику Чорнобиля, згодом ще 2 роки у прес-центрі ЧАЕС, він і не вчився, як став бранцем Чорнобиля. Чорнобильська тема возникла не сама по собі сразу, не сразу. Вона просто, може бути, обострила ту ситуацію, яка вже возникла в редакції, і накалила ту ситуацію, висвітила людей.
потому что, ну, как я сказала, что это не были новые люди, мы все пришли, и редактор, и его заместители, и корреспонденты, все пришли из старого времени, да, и с собой уже остались, ну, разве что самые большие идеалисты, не буду называть их фамилии, но, наверное, Хриенко был из этих самых больших идеалістів. Мені було жаль цих людей, справжніх учасників ліквідації, яких вони почали виживати з редакції. В них усіх було вже по одній догані. Ще одна догана. Після другої догани можна звільняти людей. Тому я поїхав в Чорнобиль, розібрався. І коли переконався, що головний редактор і три його заступники незаконно отримали, я виступив на зборах. В Чорнобилі він знав, що він робить справу потрібну державі і цікаву справу для журналістики. А тут він з нечистю переткнулися їх шляхи. Чорнобиль поруч кожного з нас. І байдуже, в зоні відчуження ти, в Києві або деінде, він на відстані 15 кроків. Здавалося, нас спіткала всенародна трагедія. Але та радіоактивність своїм невидимим опроміненням насправді засвітила цинізм і бруд людських душ. І в той час, коли одні отримували чорнобильські гробові, інші заробляли на них чорнобильські дивіденди. У своєму ставленні до катастрофи ми розділилися. Чорнобиль показав, що наряду з честю, мужеством, достоїнством, самопожертвуванням, показав всю нашу от эту чорнобильську грязь. Проституцию, мародерство, шкурничество. Как так, что те, которые были далеко в тылу, первыми начали становиться инвалидами? Это были прежде всего работники торговли, врачи или медицинский персонал и милиционеры. То есть у них были возможности. У одних денежные, у других властные, а у третьих знали, как правильно оформлять диагнозы. А настоящие солдатики, которые в тяжелых условиях работали, пожарные, те же самые работники станции сейчас с большим трудом получают инвалидность или даже лишены этой возможности. Лише сьогодні, перебираючи старі документи, Микола пригадав, що під час виступу на зборах «Від хвилювання не схибити», він, не покладаючись на пам'ять, написав текст. Серед іншого, журналіст пропонував своїм керівникам добровільно здати чорнобильське посвідчення. Якщо цього не буде зроблено, я виступаю в пресі. І буде одне – або суд наді мною, або суд над ними. Але в них є ще останній шанс. У мене вже дороги назад немає, бо я про це все сказав і несу за це повну відповідальність. Коли я зачитував ті три сторінки, то я імена не назвав їх. Але люди говорять, кого ви маєте на увазі? І коли головний редактор говорить, ну все-таки кого ви маєте на увазі? Я говорю, ви добре подумайте. Я можу назвати ці прізвища, але подумайте. Але вже він не сам приймав рішення, а люди говорять, називайте і все. От. Я говорю, називати, він говорить, так, але голос затремтів. Когда-то еще в молодости мне запомнилось, не помню, чья цитата. Сложность – это не качество, это структура. І структура запрацювала на повну силу. Окрилені підтримкою міністра Мінчорнобиль України та голови Комісії Верховної Ради з питань Чорнобильської катастрофи, лжеліквідатори письмово звертаються до Генеральної прокуратури з вимогою. Відповідно до статті 122 Кримінально-процесуального кодексу України провести попереднє слідство і порушити кримінальну справу щодо Хрієнка М.І. за розповсюдження наклепу. Ми їх називаємо мародерами. Это непростые люди, они агрессивные, они имеют много бумаг, которые подтверждают все права на их льготы. У них совершенно нет никаких совестных факторов, и поэтому они готовы на все, чтобы подтвердить свои документы. Это в основном руководители. Руководители предприятий, руководители ведомств, министерств. У них есть печати, которые они могут в любой момент поставить. У них есть деньги. Они не стесняясь, угрожают даже близким тех людей, которые начинают выявлять этих мародеров. Это страшные люди, навряд ли их вообще можно назвать людьми. Редактор и его компания вели себя достаточно уверенно, то есть они пытались представить Николая как шантажиста. Страх, стресс, я цього не відчував, тому що я керувався реальними документами, реальними фактами. Це давало мені впевненість. Але на інших зборах, які були значно пізніше, тоді дійсно мені було важко.
І не просто важко, я просто змушений був відступити, зробити три кроки назад, коли треба було робити один сміливий, відчайдушний крок вперед. Великий Дивлин. Є таке село в Лугинському районі на Поліссі. Тут люди народилися із пісні, але майбутнє їхнє оцвіло. Тут подих вітру, як прощальний плач, а тиша безберега і висока, і серце ще торкається неспокій серед людей, серед лихих невдач. В селі бояться запаху беріз, не слухають, коли кують зозулі. І не спішить ніхто у ліс на гулі, бо він чомусь приносить море сліз. У 98-му у своїх журналістських справах Лазаренко відвідав Стовпинку. Як і багато сіл Житомирщини, вона потерпала від Чорнобильської катастрофи. І досі пам'ятає Валерій, як тоді звернулася до них з фотокореспондентом маленька дівчинка. Дядю, сфотографіруйте нас. Це фото увійшло до художньо-документальної поеми Лазаренка «Лжеліквідатори», а сама Богдана – в серце її автора. Атмосфера накалилась до предела, все ожидали, естественно, потому что надо было выяснить, с кем ты дружишь, с кем ты работаешь и так далее, кому можно доверять. Николай, в конце концов, сказал, что поскольку документы требуемые или ожидаемые, точнее сказать, не представлены, в определенный день, это в пятницу, я помню, числа, естественно, не помню, но помню, что в пятницу выйдет газета, и он ее представит. І от у п'ятницю щойно видрукована стаття «Лжеліквідатори. Чи є вони в голосі України?» опинилася в редакції. Микола з нетерпінням очікував на збори. Заходить до мене Самойленко і говорить: «Микола, я тебе попрошу одне, не виступай сьогодні, не давай газету нікому. Тому що чи вівторок, чи в середу наступного тижня комісія радянського райвиконкому розглядає його квартирне питання». Ну, практически весь коллектив пришел, естественно, потому что интересовало всех. И вот ситуация, Николай выходит и говорит, что он, к сожалению, не может представить эту газету сегодня, но он назначает следующий день, говорит, что она выйдет через несколько дней. Мені, мабуть, без парашюта з літака було б легше стрибнути, чим сказати, публікації немає. Я її представлю редакції пізніше. І тоді Володимир Скачко, інші говорять, він просто шантажує нас. Торжествовал в этот момент редактор, потому что Николай выглядел шантажистом. Я просто стояв спустошений всередині. Я не звик до цього, мене смерть не лякала так більше, ніж оця ситуація. Он был убит. Он был убит, потому что он оказался, он распят был на этой ситуации. Он с одной стороны не может повредить человеку, с другой стороны, он таким образом страшно вредит своей репутации. Знав тільки Леонід Самойленко, жодна людина не знала. Після цього підійшов до Марини Дятлової, я з нею ще в радянській Україні працював, смілива журналістка, така стержнем внутрішнім людина. Я говорю: «Марина, я тебе попрошу, зайди в кабінет, де я сижу». Я зайшла, и он мне показывает рулон газет и говорит такую вещь: «Марина, мне нужно, чтобы хоть один человек увидел это, но дай честное слово, что ты никому не скажешь, потому что, опять же, это вопрос чести». Я, конечно, была удивлена, потому что он уже сидит в луже, в общем-то. І ввечері, коли Микола прийшов додому, і я відчинила двері, я побачила, що щось трапилось. Він був ніби прострелений. Роздягся, пішов в ванну і просто вимився під душем. Я розуміла, що він почав воювати з системою. А то завжди дуже небезпечно. Більш за все, я турбувалася за дітей, за нього. Але вирішила собі, що які б дзвінки не були по телефону, я буду триматися дуже стойко. А через несколько дней после того, как решение вопроса, то есть был решен вопрос квартирный этого человека, он вывесил газету. Я стою, чекаю, яка буде реакція людей.
Підходить одна людина, друга, третя, четверта, п'ята, працівники редакції не йдуть далі в кабінети свої робочі, а всі як магнітом притягується газета, бо вона напроти дверей. І тут я чую, ще не бачу, а чую, як головний редактор, у нього така характерний, він човгає ногами, коли йде. От тут він до човгав, розступилися люди, він читає, а стаття велика. Прочитав це все, повернувся, і в нього червоне, синє і бліде обличчя одночасно було. Да. І він неприємно пригадував це все, але він закричав: негідник, негідник, падлюка, негідник на мене. Це адресовано було чітко, в нього слина летіла. Людина повністю себе не контролювала. Перше, що хотілося, і просто в мене навіть внутрішній порух такий, чисто фізично, захопити двома руками і просто задавити його. Я вам говорив, що я тривалий час займався боротьбою самбо і дзюдо, і ці прийоми удушення з любих позицій, чи я внизу, чи збоку, як я 5 пальців знаю, тому що це тисячами і тисячами разів відпрацьовується. От. І мене б не відклеїли від нього. Це десь секунд 25-30 треба, от, щоб все зламати там. Але Бог в такі хвилини, мабуть, утримує людину від таких поступків, від таких дій. Я йому сказав: Сергій Макарович, ще суду не було, а ви в себе такими словами обзиваєте. З 1997 до 2002 року з метою вивчення в Україні життя і виживання людей в нинішніх соціально-економічних, радіаційних та екологічних умовах журналіст Микола Хрієнко за 10 етапів пройшов по діагоналі через усю Україну. Коли йдеш пішки, найсильніше щеплення журналіста з землею, по якій йдеш, і з людьми, яких зустрічаєш. Більшого контакту немає ніде. І ніхто його не забезпечить. Тому що ти зустрів в дорозі людину, і ти вона така, яка є. Ти прийшов втомлений до людей переночувати, і вони тобі розказують, як, не як журналісту, а як людині, яка йде по землі. Не раз перетнув Чорнобильську зону відчуження. Здолав радіоактивною територією України більше 1000 кілометрів пішки. Ціпок в дорозі – це друг. І я до нього звикаю, коли проходжу маршрут, так, як до свого напарника. От перший ціпок з Горіховець, бачите, який він легкий, до речі. Я з ним пройшов від Києва до Чорнобиля в 1997 році. Цікаво, що ціпок стерся на 2 сантиметри, я поміряв, просто мені інтересно було. Йшов по асфальту, ціпок стирається набагато швидше, ніж по ґрунтовій дорозі. Чорнобиль глибоко поранив душу. Під час чергового розслідування Миколі двічі довелося побувати і на Митинському цвинтарі. На Митинському цвинтарі під Москвою, під товстим шаром бетону у свинцевій труні, лежить Володимир Правик. Поруч з ним хлопці його пожежного караулу та караулу Віктора Кибенка. Лежать працівники 4-го блоку, турбіністи страшної зміни 26 квітня. Тоді їх поховали без особливих пошанувань, просто як потерпілих. Взрив був паровий, пар розорвав реактор, розкидав стіни центрального залу, його перекриття. Вверх полетели многотонные обломки конструкции центрального зала, ферм перекрытия, конструкции реактора. Облако пара, смешанное с черным пылью графита, обломки топливовыделяющих сборок. Все это было светящееся, ведь температура уже тогда была где-то за 1000 градусов этих обломков. Зрелище было, на мой взгляд, такое страшное, что трудно его представить, чтобы у человека не произошло какое-то шоковое психологическое состояние. Битум плавился и стекал такими страшными лентами почти до самых отметок обслуживания через проломы в кровле 4-го блока. Я когда на смену приехал и глянул на потолок крыши, крыша была, как была покрашена светло-белой эмалью, также этот светло-белый, осклепительно белый цвет был сохранен.
на вот эти колеблющиеся на ветре полосы битума, многометровые, которые спускались вниз, они показывали, в каких страшных условиях работали пожарные. Они фактически вступили в смерть. Караул Кибенка домчав з Прип'яті хвилин за 15-20, коли основну роботу з запобігання повномасштабної пожежі на даху 4-го енергоблока караул Правика вже виконав. Вони падали, вони втрачали сознання, починалася рвота, вони шатались, не могли стояти на ногах. Чорнобиль розділив їхнє життя на дві далеко нерівнозначні половини – до і після Чорнобиля. І друга частина була страшнішою і значно коротшою, ніж перша. Смерті, від яких погибали наші товариші в 6-й клініці, страшніше навряд ли щось буває. Вони ж були обожжені і снаружи, і знутрі. У них не було кожних покровів, у них була сожжена слизиста від пищевода до прямой кишки. Поэтому вот этот, то, что говорится, кровавый понос, который высушивает человека, превращает его в мумию, эти страшные мучения, которые они перенесли, но, к сожалению, это никак не отражается на духовности наших чиновников, которые заявляют о том, что Чернобыль прошел давно, его последствия преодолены. Тут у Москві у 6-й лікарні хлопці вмирали один за одним з інтервалом декілька тижнів, декілька днів, за тисячу кілометрів від землі, яку захищали і яку самовіддано любили. Вони знали, що у них доза перевищає дозу середньої виживаємості. Значительно перевищає. А некоторые понимали, що ті дози, які вони отримали, абсолютно несовместимі з життям. Тем более уже начинало утрачиваться зрение, отказывали органы опорно-двигательного аппарата. Но эти ребята верили, что силой воли можно заставить себя остаться живыми. Ведь нужно было выращивать своих детей. Это же все были молодые ребята. Они шутками подбадривали друг друга. Те, кто не мог ходить, отправляли записки. Некоторые начинали учить английский язык. Там просили у врачей разрешения поиграть в волейбол. Это не из-за того, что они не представляли, что с ними произошло. А наоборот, они считали, что можно всю вот эту боль загнать силой воли в кулак і відновитися навіть після таких страшних доз. Чорнобиль. Це місто сьогодні, попри свою 800-літню історію, покинуте людьми. В 90-му, працюючи увіснику Чорнобиля, Микола Хрієнко відшукав дім, в якому до аварії мешкала сім'я Володимира Правика. Мародери побували і тут. Розкидані шкільні зошити та фото сімейного альбому. Микола зібрав найцінніші реліквії і після дезактивації відвіз батькам Володимира Правика в Ірпінь. Ми ближче познайомилися. Мені Наталія Іванівна розповіла, як сталося це горе з його смертю. Вони поїхали з Павлом Панасовичем, з батьком Володимира Правика, в лікарню в Прип'ять. І коли він спустився вниз, він ще міг тоді ходити. І вона дивиться в нього, а в нього очі сині. Яскраво синій, а очі в нього з природи темно-вишневі. В нього радіація змінила колір очей. І потім, це важко, вона коли розповідала, знаєте, це по-живому людина ріже себе ще раз, коли згадує це все. І коли він помирав, він попросив: «Мама, вимкніть світло». На дворі був сонячний день той час. Воно вимкнуло вмикач, він клацнув. Він говорить: «Підійдіть до мене». Вона підійшла, сіла. До нього заборонено було лікарями підходити близько, тому що він уже був, як говорять,
тіло излучаючи повищеної дозу радіації. Сам істочник радіації, джерело радіоактивного випромінювання. Але матір не лякає ні радіація, нічого. І вона підійшла до нього. Він взяв її руку. Її сльози викотилися з-під очей і помер. З 1997 до 2000 року комісією зі спірних питань визначення статусу осіб, які брали участь у ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, була проведена перевірка правильності видачі посвідчень на підставі судових рішень. За її результатами було вилучено 18 тисяч посвідчень. Серед тих, хто не підтвердив свій статус ліквідатора аварії на Чорнобильській атомній станції, двоє з «Голосу України», яких викрив Микола Хрієнко. Виявляти лжечорнобильців повинні самі чорнобильці. Часто говорять, що Чорнобиль потрібно сокращати фінансування соціальних програм в зв'язку з тим, що слишком сильно засорені чорнобильці. Трудно виявити, де мародер, где настоящий чорнобилец. Неправда, їх не більше 2-3% від общей маси учасників ліквідації аварії. За дорученням Генпрокуратури, слідство щодо можливого наклепу на депутата Верховної Ради України було проведено Прип'ятською спеціальною прокуратурою. У постанові про відмову у порушенні кримінальної справи від 30 листопада 1992 року читаємо. Факти, викладені у статті «Лжеліквідатори», дійсно мали місце. При таких обставинах склад злочину в діях Хрієнка Миколи Івановича відсутній. Різка оцінка достовірних фактів не може розцінюватись як злочин, заступник прокурора ВВ Пасічник. Дві 2004 року спеціальний кореспондент газети «Столиця» Микола Хрієнко виконав маршрутну частину журналістського проєкту «Українці за Уралом» і подолав від Києва до селища Уелен та мису Дежнєва на Чукотці 27 тисяч кілометрів. З них пішки по Якутії та Колимській трасі журналіст пройшов 525 кілометрів. А загальна протяжність усього маршруту разом з дорогою додому складала 40 тисяч кілометрів, як довжина екватора Землі. Народи мені Богданку із очима сірими, хай у неї до останку відтепер повіримо, хай вона обом насниться, донечка маленька, хай омріяна жартиця прилетить хутенько. Цього вірша Лазаренко склав, коли дівчинка на ім'я Богдана Козловець ще не народилась. У далекому 82-му, коли зачарований був іменем Богдана. Після 35 років розлучення із землею свого дитинства, у 98-му Валерій вперше повертається у загублену серед лісів Стовпинку. І тут зустрічає 8-річну дівчинку-сироту. І з того часу Валерій опікується дівчинкою. Подивуй гідно, як зберіг Валерій Лазаренко цю людяність після заслання в зону у 72-му. Пройшовши, за його словами, страшний вир будбатівського зросійщеного болота, де на очах піднімали на ножі нескорених прибалтійців, де, втративши будь-яку віру і надію, лізли у петлю ровесники. Пізніше він написав: «Назву нової поетичної книжки мені підказав університетський товариш Микола Хрієнко. Він якось запитав: "А знаєш, скільки кроків східцями до пам'ятника Шевченку у Києві?" 12 кроків і ще 3 зробити кроки прямо до самого п'єдесталу. Всього 15 кроків. І ви знаєте, я ці кроки порахував, мабуть, вже років через 30 після закінчення університету. Просто є там одна лавочка недалеко, паркова лавка біля пам'ятника. Я туди приходив і думав,
коли вже з часом, з досвідом життєвим, що ці хлопці зробили. Але я все-таки чесно, відверто і твердо скажу, що цей вчинок був вище моїх вчинків. Тому що я захищав державу, державні інтереси і робив це для системи, яка б вона не була. А ці люди зробили виклик системі, і система з ними одразу ж розправилася. Ми повертаємось з Прип'яті, наче зачаровані її дивовижною красою. Ці велетенські кущі шипшини – здичавілі троянди, що колись були висаджені на головній площі міста. Ця печаль очищує. Тут привільно завезеним зі східного заповідника коням Пржевальського. Поширюються окремі популяції, занесені колись до Червоної книги. Білохвостий орлан, вихухоль, росомаха якось натрапили навіть на рись. Ця земля спочивала 20 років без людей, від людей. Вона очистилася і відродилася. І люди тут особливі, бо вони чують поклик зони. Вони бранці Чорнобиля, що, заволавши, вразив до віку їх почуття. Одночасно із появою радіаційного забруднення виявилося забруднення і духовне. Також невидиме на перший погляд, але не для зони. Вона наче захистилася від людей щитом радіації. Тепер їм ницем зазь до зони. Як же потрапити у зону очищення? Шукайте сталкерів. Вони на відстані 15 кроків. Сюди впускають на кожного. Тут потрібна перепустка і справжній потяг до істини і чистоти.